Велике розходження або європейське чудо, або, якщо говорити іронічно, східна катастрофа, хай вибачить мене науковці за таке на перший погляд ксенофобське висказування. Всі ці терміни об'єднують один великий феномен, який стався приблизно між 1453 і 1900 роками, під час якого світ східний, тобто Китай, Індія, Японія, Османська імперія тощо, дуже сильно відірвався від світу західного – Британії, Франції, Німеччини тощо. Точні причини цього феномену визначити дуже-дуже важко. Різні науковці наводили такі причини, як географія, культура, державність, ну і навіть просто сліпий шанс. Але давайте спробуємо все ж таки розібратися і вивести більш-менш працюючу версію. На мою думку, перший аргумент, який можна розглянути, це те, що, немов, чорна смерть стала причиною вибухового економічного зросту в Європі, тому що вона призвела до нестабільності в традиційній, умовно феодальній системі. Ну але ж тут одразу постає питання, а чи було воно так насправді? Сучасні дослідження кажуть, що зріст середній зарплаті таки стався. І, скоріше за все, причиною була саме чорна смерть, але він був досить коротким. І в період між 1500 та 1800 роками, тобто протягом цих 300 років, він був майже відсутнім, за виключенням Голландії та Англії. Хоча саме цей аргумент про загальноєвропейський економічний вибух базується на старих інтерпретаціях великого розходження. А вони кажуть, що феномен цей був загальноєвропейським, а не пов'язаним з конкретними обставинами в конкретних регіонах, що, на мою думку, не є коректним твердженням. Одна з проблем такого аргументу – це те, що далеко не вся Європа бачила цей вибух. Якщо Англія, наприклад, почала відчувати індустріальну революцію традиційно вже в кінці 18 століття, то та ж Франція дійшла до неї лише через декілька десятиліть, тобто приблизно в 1830-х роках. А про віддалений регіон немає сенсу говорити. Лише нагадаю, що Росія почала цей процес лише в другій половині 19 століття. Інша проблема, з якою стикається цей аргумент, це те, що ті ж самі нові дослідження кажуть, що середній рівень життя в Китаї, наприклад, був на рівні з європейським до 1700-х років, а в найбагатших регіонах – аж до початку 19 століття. Інший аргумент, до якого можна звернутися, це різні політичні та культурні традиції в західних та східних цивілізаціях. Ну, можна прив'язати ще й географію, ну але це якщо хтось з глядачів любить Джареда Даймонда. Що ж, якщо вже говорити про географію, треба сказати, що Європа ніколи не відрізнялася великою політичною єдністю саме через неї. Вона мала на рівні береги та декілька гірських хребтів, і все це природнім чином приводило до ситуації, при якій в Європі могло постати різноманіття ідей та думок, і навіть при консервативній більшості хоча б один регіон зміг би почати перехід до географічних відкриттів та індустріалізації. У випадку зі Сходом це не працювало. Ядро індійського регіону знаходилося у великих річкових долинах та на плато, які забезпечували єдність політичних угруповань. Якщо говорити про Китай, то фактично ситуація така сама. Ядро Китаю знаходилося в рівному регіоні і з легкодоступним берегом, тому контролювати ситуацію з одного центру було набагато легше. Близький Схід так само, там ще простіше теж. Виключно одна держава, Османська імперія, його контролювала. Японія. Ще простіше. Острів завжди є островом, тобто при достатній військовій та економічній силі його завжди можна підкорити собі. Гарний приклад такого централізованого контролю – це історія, коли в 1432 році китайський імператор Сюаньте фактично заборонив побудову океанічних кораблів, що, звичайно, вплинуло на можливості Китаю розвивати контакти з навколишнім світом і зробило його гірше в плані конкуренції з Європою. Знаєте, таку ситуацію можна описати як своєрідну азартну гру. Така велика централізація може призвести або до повної стагнації, або до стрімкого розвитку. Адже все залежить фактично від центральної влади. А в Європі така ситуація, вона взагалі не складалася, тому нові ідеї постійно з'являлися та поступово отримували підтримку. На противагу Китаю та Японії можна навести приклад Єгипту, однак, який на початку 19 століття почав процес індустріалізації, але він підпав під таку ж саму проблему – це залежність від сильного лідера. Тому коли лідер Єгипту Мухаммед Алі Єгипетський помер, вся індустріалізація майже одразу зникла. Наступний аргумент – це вугілля. І, на мою думку, цей аргумент вже є досить непоганим, особливо, якщо говорити про Британію. Вона була відома великими вугільними пластами, і стрімке знищення лісів призвело до того, що деревина почала замінятися вугіллям, яке було набагато ефективнішим паливом,
ніж деревина. У випадку з Китаєм ситуація склалася не так щасливо. Так, великі запаси вугілля були, але вони були розташовані на півночі. Фактично, перша індустріалізація в Китаї розпочалася ще дуже-дуже давно, за часів династії Сун. Але війни з джурдженями призвели до того, що велика частина населення мігрувала на південь, який був майже повністю аграрним, і умов для індустріалізації там не було взагалі. Якщо ми говоримо про інші східні регіони, то, на мою думку, вони підпадають під пункти про культуру та географію, тому з ними немає сенсу розкривати аргумент про вугілля. Вони ніколи не доходили до тих умов, про яких було б яскраве вікно можливостей для індустріалізації. І останній аргумент, про який можна сказати, але вже дуже коротко, це Новий світ, Америка. Відкриття та колонізація Америки призвели до того, що в Європі звільнилися величезні масиви землі та люди, які могли займатися новими економічними активностями, які спонукали зріст. А також чималу роль для розвитку торгівлі та економіки взагалі зіграла торгівля європейських країн з новоствореними колоніями, які могли продавати життєво необхідні продукти та товари за рабів, яких поставляла Європа. Жодна з великих східних держав такої розкоші дозволити собі не могла, тому що їхнє володіння повністю обмежилося вже густо заселеним старим світом. Що ж, якщо ми спробуємо підвести невеликі підсумки щодо великого розходження, то можна сказати дві головні речі. Перша – це те, що розходження почалося набагато пізніше, ніж ми раніше думали, і що масштаби його були меншими, ніж може здатися на перший погляд. А друга – це те, що факторів для того розходження, яке насправді сталося, було настільки багато, що виокремити один конкретний – неможливо. Всі ці процеси стали результатом величезної суміші географії, культури і навіть просто випадковості, яка, як не дивно, теж зіграла роль, можливо, навіть ключову. Можливо, нові дослідження зможуть нарешті дати повну відповідь, що ж стало початковою причиною того, що ви можете бачити прямо на екрані.